Професоре, здається, ми розшифрували те послання інопланетян. І чого ж вони хочуть? Судячи з усього, шипоподібну профільовану мембрану від Акваізол. Але навіщо вона їм? Наші дослідження показали, що використання цього гідроізоляційного матеріалу дозволяє ефективно відводити надмірну вологу, захищати від вібраційних впливів конструкції та покращувати звуко- і теплоізоляцію. Додайте до цього простоту монтажу та термін служби до 20 років, і все стане на місця. Тепер картинка починає складуватися. Добре, записуй посилання у відповідь. Шановні інопланетяни, те, що ви шукаєте, є на сайті aquaisol.ua за кращою ціною та з гарантією від виробника. Aquaisol. Матеріали космічної якості.